На сьогоднішній день кримінальне провадження, яке було впроваджене в слідчому управлінні Чернівецької області, забрано, передано під слідність за головним управлінням Національної поліції в місті Києві. Це відбулося 27 травня 2016 року. В подальшому кримінальне провадження, всі речові докази були передані туди. Досудове розслідування проводиться там. Для того, щоб нам прийняти будь-яке рішення, до нас повинно бути надано доручення про виконання певних дій на іншій території. Так як досудове розслідування зараз здійснюється іншим органом досудового розслідування, то для того, щоб зробити слідчі дії на іншій території, повинно доручення. До нас доручення на сьогоднішній день про виконання слідчих дій на іншій території, тобто на території міст Чернівецької області, не надходило. Інформації про те, що він не в розшуці, немає. Ми звертаємося до Києва, ми офіційно звернемося до Києва, повідомимо. Да. Тобто нема питань, ми не кажемо, що ми цього не будемо робити. Він підозрюється у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 160 в підкупі виборців.